Командуванням правого сектору був створений військовий штаб, завданням якого є розробка, ретельне планування і подальше керівництво загонами правого сектору у їхній боротьбі з російським агресором. При цьому ми координуємо свої дії з РНБО України. Одним із найперших завдань новоствореного військового штабу є розробка конкретних планів по обороні населених пунктів та територій, котрі найближчим часом можуть стати ареною імперіалістичних посягань Кремля.